Я сама вже проходжу службу майже рік в лавах Збройних силах. У мене є доволі достатньо багато друзів по службі, які зараз знаходяться на передових позиціях. І вони відмічають те, що на даний час не вистачає особового складу. Так як ми маємо зараз інформацію про ймовірний наступ з Білорусі, це неважливо, чи це є фейк, чи це є провокативна інформація, або чи це є правда. Ця інформація є, і вона впливає на військовослужбовців. Чи приймаються на даний час якісь рішення з набором нового особового складу, і чи взагалі стоїть це питання на порядку денному? Тому що ми можемо мати воєнну допомогу в вигляді техніки і так далі, але якщо немає особового складу, який управляє цією технікою, то про що можна говорити? Дякую. Дякую вам за запитання. Воно дуже справедливе. Завдання ставилось військовим, щоб не просто було додано до особового складу, а щоб були резерви, щоб люди могли не тільки воювати, але й відновлюватись, тому що це складно по різних причинах. І поранення, і морально-психологічний стан повинен бути нормальний. І тому це завдання, завдання таке мають військові, тому що це внутрішні процеси. Ставки Верховного Головнокомандуюча прийняти відповідні рішення. Далі командувачі в своїх напрямках повинні це робити і роблять. Будують резерви тощо, але, якщо чесно, я не зовсім можу детально говорити про те, як проходять ті чи інші кроки мобілізаційних процесів. Вони є, вони повинні бути, вони дуже потрібні. І дійсно це в цілому дефіцит. Ми ж знаємо, що люди не просто важливі, а найважливіше – це люди. Дякую. Я обіцяв на ту сторону, так, бо... Пане президенте України, до вас звертаюсь я, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Коваленко Артур. Я родом із Миколаївщини. Щороку, 22 січня, ми, українці, відзначаємо День Соборності. І ми пам'ятаємо, що понад 100 років тому дві молоді українські держави, УНР та ЗУНР, об'єдналися в одну єдину та велику соборну країну. Це був справді виклик, але ми впоралися з цим. Чи не взагалі дуже мало поколінням українцям довелося приймати такі важливі виклики? Однак це питання актуальне й зараз, коли в країні війна, ми маємо стати живим союзом та об'єднатися в єдину та соборну країну та відкинути всі розбіжності. Ми маємо стати союзом Півдня та Півночі, Заходу та Сходу, адже майбутнє України лежить саме в наших руках, і ми маємо... І ми маємо шанс змінити Україну на краще і стати саме тим поколінням, яке справді зробить Україну успішною країною, та щоб наші предки пишалися нами. Я звертаюся до вас з таким питанням, як саме ми стали таким поколінням, як ми дійшли до цього, як ми готові взяти виклик на себе. Адже я вірю, що ми переможемо і в нас все вдасться. Дякую. Мабуть, Володимир Олександрович, найскладніше питання, так? Мені здається, там було і питання, а потім була відповідь. А потім ще одне питання, ще одна відповідь. І це прекрасно. Тому що прекрасно, коли не хтось вам знаходить відповіді, а коли відповіді в своєму житті знаходите ви самі. І в прекрасному віці. Ніколи тобі вже 80, і ти зрозумів, для чого ти жив, а зараз розумієш, для чого жити далі. І це дуже круто. Я вас вітаю з цим, правда? Я думаю, що питання не як нам об'єднатись,
Ми об'єдналися. А питання, як це зберегти? І мені здається, що, знаєте, мені здається, це найскладніша сьогодні робота. Нам потрібно перемогти. У нас немає просто іншого шансу зберегти державу. У нас немає іншого шансу залишитись громадянами України. Я дуже не хочу, щоб більшість з вас вирішувала, громадянином якої держави бути, куди емігрувати, де знаходити себе, яку ще мову вивчити. Не для розвитку, а для того, щоб жити в іншій державі. Я думаю, що це найскладніша ситуація. Так сталося. Без цієї перемоги у нас не буде міцного суспільства. Якщо не буде перемоги, ми почнемо саме це робити. Закликати південь, північ, схід, захід, бути разом. Тому що кожна частина нашої держави почне шукати, хто винний у незбереженні міцної держави. Хто винний. І будемо шукати, а коли ти шукаєш відповіді, шукаєш винних, ти завжди їх знаходиш. А коли ти їх знаходиш в такому випадку, і є багато різних думок, і дуже багато різних людей, які звинувачують і знаходять, міцності немає. Буде багато різних маленьких держав. І це трагедія для України. Трагедія, як є національною ідеєю Російської Федерації. Трагедія України. Слабка держава, яка поруч з Росією, яка не має впливу ні на що. Наше завдання – зберегти міцність нації, яку ми сьогодні маємо. Перемогти, щоб нам це не коштувало. Не переможемо – втратимо. Переможемо. Слава Україні!